Росіяни продовжують атакувати на Східному фронті, тиснуть одразу на декількох напрямках – Авдіївка, Мар'їнка, Шахтарськ – під постійними артобстрілами. Росіяни застосовують і авіацію, найчастіше на Запорізькому напрямку, аби зупинити наступ Сил оборони України. У напрямку Мелітополя ЗСУ здійснюють маневри та закріплюються на відбитих у росіян позиціях. Загалом за минулу добу в Генштабі зафіксували близько 30 бойових зіткнень. Бої тривають і на Бахмутському напрямку. Там росіяни намагаються відбити втрачені позиції. Зокрема, в районі Кліщіївки. Під артилерійським вогнем ворога часів Яр, Богданівка та Привілля. І детальніше про ситуацію на фронтах буду говорити з Петром Черником, військовим аналітиком. Я вас вітаю, пане Петре. Слава Україні! Героям слава! І перш за все, не вдаючись в деталі, аби не нашкодити нашим військам, все ж хочу, щоб ви нам пояснили. От наступ на півдні наших сил оборони і подолання оцієї першої лінії оборони російських військ, яка була щільно замінована, по дорозі до Токмаку. Поясніть нам, наскільки це стратегічно важливе місто? Я не буду, направду, даватися в деталізацію локації. Ми вже всі переконалися, що така інформація дуже сильно шкодить нашим військовикам. Що маємо розуміти в загальному південному плацдармі? Отак би я його охарактеризував, хоча він ще має кілька підплацдармів. Наше стратегічне завдання – вийти на північне Поазов'я. Як тільки це складеться, а всі передумови для цього є, ми обвалимо південний плацдарм. І противник, направду, це також розуміє. Чому? Найголовніший аргумент – те, що вони укріплюють дуже сильно Перекопські перешиї, будують там трьохешелоновану, дуже серйозну лінію оборони. Якби вони були впевнені, що можуть утримати південний плацдарм, вони б цього не робили. Так, ми дещо повільно просуваємося, але ви самі зауважили, що мінні поля – це дуже серйозний виклик. До 5 вибухових пристроїв на 1 метр квадратний. Це щось неймовірне. Тому мусимо зробити пролом, рано чи пізно він складеться, і такий маневр, як оперативне охоплення, обов'язково буде реалізований. Але розуміємо, що це дуже складна і тривала робота. А оцей пролом ми можемо здійснити, застосовуючи F-16 винищувачі? Чи все ж таки потрібна більш спеціалізована авіація, штурмовики? F-16 може упоратися із завданням засипання бомбами от саме першої лінії, котра називають лінія оперативного забезпечення. Вона є найважчою і найскладнішою, бо друга лінія, де вже безпосередньо самі шанси і окопи, і знаходиться особовий склад. Якщо вже до неї добратися, то там, направду, бої підуть дещо інтенсивніше. Третя лінія – це вже тилове забезпечення, а далі, по великому рахунку, у росіян вже нічого і немає. Загальна ширина цієї смуги – десь складає в межах 25 кілометрів. Це доволі багато. Чи можуть F-16 завдавати дуже серйозних ударів по поверхні з допомогою цілої номенклатури бомб GBU-10, 12, 24? Це дуже багато того всього. Американці мають однозначно так. Питання лише, коли вони до нас надійдуть. І найголовніше, який тип озброєння буде головним. Тому що цей літак працює в трьох режимах. Перехоплювач ловить ракети, точніше полює за крилатими ракетами. Бомбардувальник, ми про це вже згадали. І винищувач, тобто він спроможний винищувати абсолютно всю авіацію, яку має противник, від гелікоптерів до штурмовиків. От озброєння для літаків, ви на тому наголошуєте у своїх розповідях, що це не менш важливо за саму наявність літаків. Але питання, боєприпаси, обсяги, які нам можуть поставити союзники, і чи здатні вони запустити конвеєр для виробництва цих боєприпасів відповідно до наших потреб, до розходу цих боєприпасів на полі бою? Якщо та інформація, котрою я володію, відповідає дійсності, я дуже ретельно експертую те, що говорю, то поза 40 мільярдів доларів американці законтрактували у великих своїх виробників. Нагадаю, що американська система вироблення зброї, вона дуже унікальна. Вона на 100% приватна. На 100%. В них немає практично державних форм власності. Ну, а ті люди, котрі зацікавлені у грошах, ну, це їхні прибутки, то вони будуть зброю виробляти. По великому рахунку, американські конвейери
запустився. Але це складні технологічні пристрої. Вони потребують величезної уваги до себе, а отже це займе якийсь час. І розуміємо, що в них не може так бути, що умовно завод запрацював. От, скажімо, конкретний приклад, вони відновили виробництво FIM-92 Stinger, які свого часу були припинили. То так не може бути, що він попрацював рік-другий, людей набрали, навчили, запустили верстати, а потім він пішов у простій. Вони рахують на десятиліття уперед кількість зброї і найголовніше прибутки, які вони можуть отримати. А це дуже серйозні і складні процеси. Все почалося, шестерні рухаються, але не буде так швидко, як би нам цього хотілося. І пане Петре, до Москви прибув вчора командувач сухопутних військ Ірана. Теж про боєприпаси будуть говорити? Які результати можуть бути цієї зустрічі? 100% будуть говорити, вони потрібні один одному. Іран може отримати ядерні технології, а вони мріють про свою ядерну бомбу виключно від Російської Федерації. Більше ніхто йому таких технологій не дасть. Ну, а росіяни вже давно перебувають у стані, у першу чергу, ракетного голоду. Так, звичайно, вони поставили на конвейер деякі класи ракет, скажімо, як Х-101, 3М14 калібр, дальнього радіусу ураження і деякі ближнього, середнього радіусу ураження, такі як Х-31, Х-59 і тому подібне. Але їм, направду, потрібна велика кількість балістичних ракет. Отут уже усе наблизилося практично до нуля. Іскандери майже не застосовують у балістичному статусі. А такі ракети, як Зульфікар і Фатех-2, вони мають. Тобто іранці. І, можливо, дійдуть до якогось порозуміння. Але є і хороші новини від колективного заходу, які кинули м'яч на бік Ірану, що, мовляв, послабимо санкції, так суттєво послабимо. Але ви зупиняєте всі свої танці із Росією в частині зброї і в частині ядерної зброї. Хто кого переграє, покаже час. Пане Петре, я вам дякую, що доєдналися до нас і, як завжди, за змістовну розповідь. Це дякую. Був